В Україні стартувало масштабне щеплювання спортсменів від коронавірусу. Міністерство охорони здоров'я виділило для наших олімпійців та параолімпійців 1500 доз китайської вакцини «Сіновак». Першими ін'єкції зробили члени збірної команди з кульової стрільби. Щеплення для всіх спортсменів, а також тренерів і членів команд – добровільне. Втім, поки ніхто не відмовився, окрім тих, кому не радили медики. Проінспектувати перші щеплення особисто приїхали міністри молоді та спорту Вадим Гуцай та охорони здоров'я Максим Степан. Як самопочуття? Все добре, прекрасно себе почуваю. Ще будете спокійніше на Олімпійських іграх. Звичайно. Да. І зараз через 28 днів зробимо другу дозу, і тоді все повністю захищено. Сьогодні зроблять близько 30 щеплень. Вакцинацію олімпійської та паралімпійської збірних планують закінчити за 2-2,5 місяці. Вона розписана з урахуванням зборів спортсменів, участі в змаганнях, а також необхідності через 28 днів отримати другу дозу. Важливо, що вакцинація не буде умовою для потрапляння в національну команду, але всі, хто поїде в Токіо, розуміють свою відповідальність. Я би не хотів щепитися, але раз така ситуація в світі, то треба. Якщо одна людина там на Олімпіаді захворіє, не щеплена, то всю команду буду знімати зі змагань. Ми вважаємо, що вакцинуватись потрібно. І на сьогоднішній день практично всі федерації підтвердили, що будуть робити щеплення. Тому що для нас дуже важливо здоров'я наших спортсменів, щоб вони перед самою Олімпіадою не захворіли, а щеплення це буде якось страховкою. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.